отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Що, Симоньян збирається відмивати брудних українців? Ми ці душі відмоємо і очистимо. А хто не хоче йти митися, тот грязнуля. А грязнулю, який не захоче відмиватися, буде чекати незавидна судьба. Путін у люті, його кинули. Обманули 10 разів підряд. А Соловйов у паніці, Росія програє війну. Не треба себе обманувати. Треба готуватися до великої війни. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Симоньян озирнулася і зрозуміла, що їхню пропагандистську брехню в Росії починають потроху помічати. Вихід який – спроєктувати усе це на Україну. Так би мовити, сперти. Де промивають мізки? Ну, звісно, в Україні. Геніально, Симоньян. Нам не вижжена земля там нужна, у нас землі полно. Нам нужно спасти своих людей. Тех людей, которые остались там с промытыми мозгами, с душами, с заваленными этой грязью, которую набрасывал Киев на эти души десятилетиями. И це ще не все. Симоньян уявила себе працівницею чистилища. Мы эти души отмоем и очистим. А кто не хочет идти мыться, тот грязнуля. А грязнулю, который не захочет отмываться, будет ждать незавидная судьба. Но их нужно отделять друг от друга. Грязнули тех, кто готов отмыться. Потому что коллективная ответственность, долбанем и сразу всех мамочек с колясками и всех остальных сотрем с лица земли, это все-таки нацизм. Коллективная ответственность – это и есть нацизм. Все сходиться, Марго, так воно і є. Нарешті ви про це заговорили, залишається лише уточнити, що по мамах із візочками пуляєте ракетами ви. Ну, я не говорю о том, что не нужно уничтожать даже так руководство киевского режима. Конечно, нужно. Этих извергов, азовцев и их им подобных. Конечно, нужно. Нужны ли нам продолжение экономических связей, то, о чем много говорят, газ и прочее. Я не экономист, я считаю, что не нужны. Сложно мне судить. Нам что выгоднее, чтобы они, как сейчас, ополчались против своей власти? Выгода очевидна. Может, вы спочатку выпробуете ее у своему суспільстві, якщо его можно так назвать. Тоді життя заграє новыми фарбами. Гарантовано. Перед цим виступом Путіну путінки випадково не наливали, бо дуже схоже, що його вбивці роблять в Україні. Будь ласка. Не було ніяких інших соображень, крім одного – защита інтересів Росії. Ніяких. І при рішенні питань подобного роду інших мотивів бути не може і не було. Значит, напомню, что мы всячески старались выстраивать отношения с Украиной на протяжении десятилетий. Чего только не делали. И кредиты льготные, и по бросовым ценам энергоносители, и наш рынок предоставлен. Ну все. І з радістю бомбили її. Якщо коротко, то все робили задля миру. Сам хоч зрозумів, що кажеш. Русских об'явили там нетитульні нації. Закон прийняли. На наших исторических территориях. Не хочется употреблять не нормативную лексику, но то есть хочется наоборот употреблять. Но, поскольку то есть камеры работают невозможно, и девушки у нас присутствуют. Невозможно. А хочется употреблять. Підлийте ще Путіну, бо не може матюкнутися. Не дійшов ще до кондиції, проте образився. Просто анклав такой начали создавать. Обманули 10 раз подряд, обманули нас по поводу нерозширення НАТО. Но все это вместе просто не оставило нам никаких шансов. Оце так, його обдурили, та ще як, 10 разів поспіль. А скільки разів дурив ти? Своїх же. Цифру таку ще, мабуть, не вигадали. Цього точно не очікував ніхто, особливо Путін. Його кишенькова лялька Соловйов у паніці. Він різко змінив думку і попередив росіян, що Захід переможе Росію. Не треба себе обманувати. Треба готуватися до великої війни. При цьому треба чітко розуміти, що в цій війні нам протистоїть гораздо більше, ніж у нас. Мобілізаційний ресурс. Напомню, що у них как-никак, практически только в Европе 500 миллиардов. Я беру только Европу население. У нас под 150 миллионов.
Ну, под 155-160, если мы возьмем с Беларуси. Это существенная разница. А что трапилось? Уже не відчувається Россия такою могутньою? Не надо себя обманывать, что у них нет военной промышленности. Многократно они доказывали, что могут в кратчайшие сроки производить большое количество всего необходимого. Не надо думать, что у нас есть подавляющее преимущество во всех типах и видах вооружений. У нас есть бесспорное превосходство в стратегическом, но надо понимать, что по-прежнему нам есть чему поучиться высокоточно. Не треба людям брехати. Це ж ти і твоя шайка всіх дурить, а тепер такі заяви. Що, склав усе докупи і зрозумів, що самому доведеться йти? От задня й вімкнулась. Путін наробив у штани і наказав вимкнути інтернет, аби його не знайшли дрони. 4G вимикають у Санкт-Петербурзі, де Путін зустрічався з Лукашенко та усій Ленінградській, Псковській і Новгородській областях з 23-ї години ночі до 6-ї ранку. Мобільні оператори пояснюють це технічними роботами, але в мережі пояснюють, що ймовірніше це пов'язано із боягузністю Путіна до атак БПЛА. Тож відключення зв'язку необхідне для зниження загрози атак дронів. У цей час вояки налаштовують антидронові системи. Сахалін накрив сніговий апокаліпсис. Лише за 4 дні там випало кілька місячних норм опадів. Острів паралізований, автівки й будинки замітає снігом. Аби дійти до магазину, росіяни риють тунелі. Вот так вот пробиваю. И там еще до дороги, вроде бы просвет есть, а до дороги еще 15 метров. Але росіяни не розгубилися, вчинили розумно і вирішили використати цю можливість задля виконання путінського плану по зменшенню чисельності росіян. На Сахаліні тепер модно виходити з вікон. Особливі унікуми скачуть навіть з даху, росіянам це тільки на користь. За грати на старості років відправили 72-річну росіянку за розкриття страшної таємниці, яку так старанно приховує Путін. Він тіла своїх за 200 вояк з української землі не забирає, бо ж потерь ні, та вона взяла і репостнула ВКонтакті публікацію про кількість загиблих російських вояк. Аж двічі репостнула. Ну все, за такий злочин пенсіонерці ростовський суд і призначив 5,5 років в'язниці. Складно уявити, що світить тим, що цей пост взагалі опублікував. Засуджена пенсіонерка свою провину визнала, окрім мотиву політичної ненависті. Свої дії пояснила тим, що її брат у Дніпрі опинився під завалами будинку після російського обстрілу. Наступне відео зразкове. Його в російських школах або ще й дитсадках показуватимуть. От як треба родину любити. Справжній приклад для наслідування. Володимир Володимирович Путін, візьміть мене на війну. Ілі на Сирію, ілі на Україну. Хочу отомстити за Росію. Візьміть, будь ласка. Помститися за Росію? Так це на Красну площу. Чи де там ваш Кощей сидить? У бункер? У вас координати неправильні. А якщо візьмете... На коленках перекрещусь. Я патріот Росії. Невеличке уточнення. Точно патріот Росії. Можливо, все-таки горілки? На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.